Добрий день, вітаємо всіх глядачів Торонто і Нью-Йорку на українській програмі «Контакт». Я не Оля Штурик, я Михайло Случко, і сьогодні проведу нашу програму, тому що Оля зараз фільмує телевізійні серіали у Західній Канаді. В нашій сьогоднішній програмі побачите, як проходила конференція українських підприємців в Америці у Вашингтоні, та продовжимо нашу розповідь про проходження 6-го світового конгресу вільних українців. Також ми вам представимо серію репортажів із життя сучасного українського війська та рівно ж інтерв'ю із генералом Константином Морозовим. Та в юнацькій сторінці – знайомство із українською школою Святого Юра в Нью-Йорку. Ну а зараз – репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Пошук оптимальних шляхів розв'язання однієї з найболючіших проблем посттоталітарного режиму привів до Київського інституту аграрної економіки представників 50 країн. Вони вирішили зосередитись як на актуальних питаннях суто аграрних реформ, так і пріоритетних напрямках, пов'язаних з нею наукових досліджень та навчання. На симпозіумі виступив голова Верховної Ради України Іван Плющ, який, зокрема, сказав: «Я вважаю, що ви вірите в те, що найближчим часом Україна повинна стати головним виробником продуктів харчування і забезпечити в їх не тільки населення України, а принаймні ще ж таку одну або дві країни по населенню. Це їй дано геополітичним становищем, це їй надано природніми факторами, і це їм надано тим талановитим українським народом, який впродовж багатьох віків не був господарем на своїй землі». Іван Плющ вже не вперше спростував твердження, ніби на Україні реформи не йдуть, і поставив на чільне місце в їх реалізації саме реформи на селі, де, до речі, діє 25 тисяч фермерських господарств. Голова Верховної Ради висловився проти крайнощів в цьому процесі і закликав науковців дати рекомендації для української моделі приватної власності на землю. Після виступу президента Міжнародної асоціації економістів-аграрників професора США Чаба Чакі учасники симпозіуму перейшли до розгляду конкретних аспектів аграрної реформи. А побачити українське село зблизька вони зможуть під час поїзду по Київській, Черкаській та Полтавській областях. Сьогодні з делегацією зустрівся перший заступник голови Верховної Ради України Василь Дурденець. Він відзначив, що між Україною і НАТО встановлено плідні контакти і докладно розповів про ядерну політику нашої держави, її стосунки з Росією, підсумки зустрічі президентів двох країн у Масандрі. Василь Дурденець зауважив, що, на жаль, НАТО не завжди помічає проблеми України. Члени делегації визнали це і в свою чергу наголосили, що існування незалежної України є фактором стабільності у світі. Без перебільшення скажу, що цей виробничий сплеск став можливим завдяки приватизаційним важелям. Хоча свідоцтво про викуп у держави завод отримав на початку вересня, однак у стилі приватизаційної підприємливості маєш дбати про себе тільки сам. Він працює уже близько 2 років, і ось наслідок. А якщо глибше, то відновлення популярності баранівського фарфору, попри астрономічні ціни взагалі на подібну продукцію, як не дивно, сталося тому, що він виявився найдешевшим у ряді виробів спорідних підприємств республіки, чого у свою чергу досягнуто за рахунок зниження собівартості і подальшої конвейеризації виробництва, вмілого поєднання багатотиражного посуду із високохудожнім розписом. До речі, на заводі нарешті створений окремий цех-майстерня для унікальних виробів. Взагалі, як мені сказали на підприємстві, їхній баранівський фарфор міг би бути ще дешевшим, якби не націнки торгівлі, що сягають половини відпускної ціни посуду. І ще таке, хоча й завод на плаву, нарощує прибутки, однак відчуває значні труднощі з комплектуючими, барвниками, хімреактивами, якісними деколями, що виробляються у Росії. Посередники, які взяли цей архідефіцит у свої руки, як тільки хочуть, обдирають фарфорові заводи. Тож назріла потреба в організації поміжзаводської постачальницької служби спільно з російськими виробниками в рамках державних структур. І працювала б та служба не тільки
тільки на власну кишеню, а передовсім в інтересах фарфоровиків і покупців. Аналогічні думки висловлювалися і в плані реорганізації торгівлі фарфором. Позаду місяць роботи підготовчої, попереду, а визначено такий же термін, робота конкретна організаційна. Мета – запустити конвеєр приватизаційних аукціонів у Луганську. Міський комітет комунального майна запросив для консультації спеціалістів з малого бізнесу, представників міжнародної фінансової корпорації, які працюють в Україні вже другий рік. Обіцяють, що в Луганську сліпого копіювання досвіду інших, скажімо, львів'ян, не буде. Враховуючи особливості регіону, міська влада надає певні пільги щодо викупу об'єктів трудовим колективам. Це по-перше. По-друге, кожний приватизований об'єкт, а на торги перші 16 жовтня виставлено 8 підприємств торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, так от кожний об'єкт має зберегти свій профіль і кількість робочих місць. Ну і врешті власник отримає гарантію на оренду приміщення на 10 років. Міська влада намагається організувати справу так, щоб обвальний процес малої приватизації набув певної системності і був відкритим. До святинь, церков, могил, цвинтарів, пам'яток старовини у нас на Тернопіллі шана особлива. Народ, як міг, намагався захистити від варварів церковці, зберегти від чобота і вогню образи, церковну атрибутику. І нині у селах, містах і містечках відбудовуються, а де й заново зводяться нові храми. Практично у кожному селі височить могила, як пам'ять тим усім односельцям, які не вернулися до рідного села з усіх воєн. Село Касперівці, воно на обох берегах Серету розкинулося. Пригадую, громада одна з перших у Залішицькому районі зібрала пожертвування і вибудувала прекрасний пам'ятник Тарасу Шевченку. А дещо раніше такою спільною фінансовою толокою відбудували геть запущену дерев'яну церкву. А днями селяни з допомогою місцевої селянської спілки «Заповіт» насипали символічну могилу в пам'ять патріотів України. І на лівому березі Серету здійнявся в небо хрест, хрест пам'яті і скорботи за християн села Касперівці. Відправили на могилі священників у неділю молебень за убієнних, згадали поіменно тих, хто не повернувся до отчого дому. Був сумний спомин і про тих мільйонів українців, які у мирний час у хлібній стороні відійшли у Царство Небесне не з волі Божої. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайтесь усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. It happens every year. The air gets a little colder. Homes get a little cozier. And families get together a little more often. That's why Coca-Cola and your hometown IGA supermarket wish you the best for this coming holiday season.
зараз подивіться серію репортажів про українське військо, які представить нам Ігор Крут. Дякую, Михайле. Перший репортаж про недавні стратегічні тренування штабних військ України, на яких був присутній головнокомандуючий української армії президент України Леонід Кравчук. Під керівництвом міністра оборони України генерал-полковника Віталія Радецького почалося стратегічне командно-штабне тренування Збройних сил України. Воно проводиться у відповідності до затвердженого міністром оборони плану підготовки військ. Метою тренування є відпрацювання взаємодії управлінь Міністерства оборони та Головного штабу Збройних сил. В командно-штабному тренуванні взяв участь Верховний Головнокомандуючий Збройними силами президент України Леонід Кравчук, який представив керівному складу Міністерства оборони генерал-полковника Віталія Радецького та побажав йому успіхів на новій посаді. У своєму виступі головнокомандуючий Збройними силами підкреслив, що хоча в Україні немає ворогів, підвищення боєздатності армії є одним з найголовніших питань розбудови Збройних сил незалежної держави. Новопризначений міністр оборони України Віталій Радецький недавно побував на Львівщині, щоб зустрітись з командуванням Закарпатського військового округу. На Литовищі його зустрічали представники командування Прикарпатського військового округу, керівники області та інші офіційні особи. Це перший візит генерала на Львівщину у ранзі міністра оборони. І тому на нього чекали багаточисельні журналісти. Прямо біля трапу літака відбулася імпровізована прес-конференція. У чому ви будете продовжувати лінію свого попередника Морозова, а в чому ні? Я буду продовжити лінію нашої держави. Строїти Збройні сили України. На Закарпатті є єдиний на Україні полігон, який дозволяє проводити бойові навчання в гірських умовах. З бойовим навчанням ніби все гаразд. А як зі спокоєм мешканців цього району? Два роки тому ось на цьому полігоні біля села Оріховиці Ужгородського району кипіли пристрасті мітингуючих, котрі вимагали його закриття. Бо полігон, розташований впритул до населеного пункту, вже кілька десятків літ люди не мають спокою. Ця проблема залишається актуальною і болючою. У той же час треба розуміти й інше. Ось цей полігон єдиний на Україні, де воїни різних родів військ мають змогу перевірити свої бойові навички в гірській місцевості. Чергове навчання військового з'єднання, яке дислокується в Закарпатті, було з розряду нерядових. Сюди запросили народних депутатів України, представників державної влади, підприємців. Перевірити рівень готовності військових приїхали члени комісії Верховної Ради України з питань оборони. І хлопці добре справилися з цими завданнями. Розвідники окремого підрозділу з'єднання продемонстрували силу рук і ніг. Гості ойкали від захоплення, а господарі не проминули змоги про свої біди повідати. Доходить до абсурду. З військових частин беруть величезну платню за воду, газ, світло. Місцеві власті погрожують відключити енергопостачання. Немає чіткої військової доктрини, але все одно не падають духом воїни, танки штурмують гори. Наступний репортаж з України про музей історії українського війська. Тут зібрано експонати, які коротко висвітлюють історію українського війська з 20-х до 50-х років нашого століття. То був дуже складний і суперечливий період у житті України. Безумовно, що це і позначилось на військових формуваннях та їхніх бойових діях, під час яких вони відстоювали ті чи інші політичні погляди. Фотографії, документи розповідають про українських січових стрільців у роки Першої світової та громадянської воєн, їхніх командирів, це, зокрема, Теодора Рожанського та Євгена Коновальця. А на одній з карт показано бойові операції військ Симона Петлюри. На цьому стенді фотографії Юрія Кочубинського, командирів першого полку Червоного козацтва Віталія Примакова та Богунського полку Миколи Щорса. У музеї розповідається і про українську Галицьку армію, і про історію виникнення Української повстанської армії. Чільне місце відведено експонатам, що висвітлюють боротьбу нашого народу проти фашистських окупантів, розкривають бойовий шлях колишньої 40-ї гвардійської стрілецької дивізії, на базі котрої сформовано теперішню військову частину, де і відкрито цей музей. Його організатори лаконічно, без коментарів, показали різні військові формування України у першій половині ХХ століття. А оцінку кожному з них дасть час. В Полтаві йдуть роботи по встановленню пам'ятника козакам, які загинули в Полтавській битві і всьому українському козацтву. Більше як півсотні пам'ятників і пам'ятних знаків встановлено в далекі часи у Полтаві і на її околицях, присвячених
знаменитій Полтавській битві. В честь цієї битви встановлено в Полтаві безліч пам'ятників, слави російської зброї, полеглим російським воїнам, пам'ятник шведам від шведів і навіть шведам від росіян. Тож важливо віддати належне і українським козакам, гідні увічнення і вони. Щоб надолужити прогаяне, в Полтаві споруджують пам'ятник українським полеглим козакам. В основі його – трагічні події 1709 року. Та він уособлює пам'ять українських козаків від періоду Богдана Хмельницького до кровавих подій 1917 року. По всьому видно, пам'ятник буде оригінальним. Автор його проєкту – головний художник міста, заслужений художник України Віктор Батурін і група архітекторів-полтавців. Відкрити пам'ятник планують в День Покрови Божої Матері. Після реклам інтерв'ю з колишнім міністром оборони України Константином Морозовим. Ви себе погано почуваєте? Вас болять руки, ноги, живіт, очі, зуби? Не журіться, усміхніться! Найкращі ліки від усіх хвороб – квитки на «Не журись!» Хей, друже, не журись, з нами веселись! Та забава ліка варта разом з нами поговорити! Запрошуємо вас на концерти «Не журись» в Хамільтоні 22 листопада, в Уіндзор 24 листопада та в Кітченер 25 листопада. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, Захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Одним з почесних гостей недавнього з'їзду СКВУ був колишній міністр оборони України генерал-полковник Константин Морозов. На масовій маніфестації в Торонському Maple Leaf Gardens, присвяченій 60-й річниці голоду на Україні, перед 7-тисячною аудиторією він виголосив головну доповідь, в якій говорив про причини трагедії 32-го і 33-го років. Щоб почути його думки про сучасну політичну ситуацію на Україні, а зокрема про Збройні сили України і про його особисті плани, ми записали окреме інтерв'ю. Генерале Морозов, нам дуже приємно мати вас гостем української телевізійної програми «Контакт». Ми всі уважно тут стежимо за новинами з України, і минулого місяця для багатьох було несподіванкою почути про вашу резигнацію. Що вас спонукало піти у відставку? Які розбіжності у вас були між вашою позицією і позицією консервативної частини українського парламенту? Скоріше за все, аналіз тої ситуації, яка складалася у Верховній Раді щодо моєї кандидатури на затвердження до нового складу уряду України. Проти мене депутатська більшість збирала підписи ще з жовтня минулого року. І весь цей час вони намагалися моєї відставки. Зараз складалася така нагода. Верховна Рада мала 5 жовтня розглядати за поданням президента України претендентів на посади тих міністрів, що мають затверджуватися Верховною Радою. Серед них було моє прізвище. І я точно знав, що більшість Верховної Ради мою кандидатуру не затвердить.
Але в той же час прихильники, народні депутати, які підтримували саме мою кандидатуру, мали зовсім інші наміри. І я не хотів би, щоб у нашому парламенті була така поляризація депутатської думки. Інша причина, продовжує генерал Морозов, та, що керівництво українського уряду не підтримувало останнім часом його позиції щодо розбудови структур Збройних сил України. І нарешті... Визначальним також було і те, що згідно домовленостей у Масандрі я не підтримав позицію, яка призвела б наприкінці вирішення цієї проблеми до продажу Російської Федерації частини Чорноморського флоту із залишенням її базуватися на нашій землі на невизначений термін. Виходячи із оборонних інтересів нашої держави, я таку позицію вважав тоді і зараз вважаю неприйнятною. Хто контролює ракетні ядерні установки на Україні? Я маю на увазі в процесі від проголошення незалежності до сьогодні. Всі бойові ракетні комплекси, що перебувають в Україні, як були, так і тепер, є під наглядом і на утриманні тих фахівців і тих військових структур, у яких вони були. Від дня проголошення незалежності і до цього часу ракетна армія і її особовий склад, фахівці, інженери, техніки, військовослужбовці всіх спеціальностей займаються цією проблемою. Вони не є у складі Збройних сил України, вони своєю більшістю не приймали української присяги, тому що вони перебувають у складі об'єднаних, так би мовити, об'єднаних Збройних сил СНД, стратегічних ядерних сил. Відповідно, вони підпорядковуються, тобто... Вони підпорядковуються президентам держав СНД. В цьому місці ми змушені були перервати інтерв'ю з технічних причин. Під час перерви я попросив генерала Морозова прояснити, що означає те, що ядерні ракетні комплекси на території України підпорядковуються президентам СНД і перебувають у складі об'єднаних Збройних сил СНД. Генерал Морозов сказав, що це питання дуже заплутане і незрозуміле західним країнам, навіть тим, які хочуть допомогти Україні. Фізичного контролю, сказав він, Україна не має. Але Україна є власницею цієї зброї, і так як вона розташована на українській території, Україна має приймати політичне рішення, чи дозволяти її вивозити, чи ні. Україні, за його словами, страшенно невигідно зараз, що Росія утримує на нашій території зброю, яка є загрозою для тих же Сполучених Штатів і є об'єктом першого удару по нашій території. Але ми хочемо, продовжував генерал Морозов, вирішити це питання про компенсацію і забезпечення політичних гарантій нашої безпеки. В нас є для цього можливість, і ми її використовуємо. Коли ми могли продовжувати інтерв'ю перед камерою, я повторив питання про контроль над ракетно-ядерними комплексами на Україні і хто здійснює його. Відповідь була: фізичний контроль і можливість запуску цих ракет або не запуску здійснює тільки Російська Федерація і її Міністерство оборони. На українській території стоять ракети, які використовуються або не використовуються фізично тільки з боку Російської Федерації. Чи є якийсь перехід? З боку України Україна здійснює політичний контроль і відповідно до політики України з цих питань президентом неодноразово підкреслювалося, що ядерні ракети з території України за будь-яких умов не будуть застосовані і не будуть використані. Але президент України не має фізичного контролю. Він має тільки політичне рішення. Забороняю, не даю згоду на їх використання. Але чи буде хтось слухатись? Після перерви генерал Морозов говоритиме про лояльність офіцерів української армії.
Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – 3 покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з вашою п'яницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджі з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджіз. Ваша вигода – це наша турбота. Я запитав далі, коли і при яких умовах Україна, крім пасивної власності, зможе здобути фізичний і політичний контроль над бойовими ракетно-ядерними комплексами. Генерал Морозов відповів, що якщо Україні не буде гарантована безпека західними країнами, передусім ядерними країнами, їй доведеться змінити її теперішній курс. Йдеться про організацію функціонування стратегічних комплексів вже відповідно до завдань забезпечення безпеки нашої держави. Така думка поширюється серед депутатських кіл, досить впливових, які сьогодні готують таку позицію для нашого парламенту. Наскільки технічне оснащення української армії ефективне, якщо порівняти його з стандартами Збройних сил НАТО? Українська армія має на озброєнні сучасну модерну техніку всіх видів Збройних сил і будь-яку військову техніку, обладнання сухопутних військ і військово-повітряних сил, і військ протиповітряної оборони. Ми маємо сучасні, навіть найсучасніші кораблі уже в складі наших військово-морських сил. Вони побудовані на заводах в Україні. Різні військові делегації країн блоку НАТО, сказав генерал Морозов, які перебували на військових навчаннях і були присутні при виконанні тактичних завдань з бойовими стрільбами, звертали увагу на ефективність використання сучасної техніки. Я вважаю, що на цей час цей рівень досить високий для того, щоб порівнювати із оснащенням сучасних армій розвинутих країн Заходу. Наскільки можна покладатися на лояльність офіцерів України на випадок конфлікту з Росією чи при спробі повернути Україну назад до імперії? У цьому є проблема. Є проблема, бо ви знаєте, звідки походить ця проблема. Через величезні переселення з території України і навпаки, каже генерал Морозов, кадрову політику уряду колишнього СРСР, змішані шлюби, народ України є багатонаціональний народ. Така ж ситуація в армії. В даній ситуації питання лояльності при багатонаціональному складі дуже делікатне. Ми виходимо із такої позиції, що на керівних посадах, на головних ділянках мають працювати фахівці, люди, які повною мірою відповідально ставляться до цих проблем. Ці проблеми є визначальними для забезпечення громадської злагоди в державі. І у той же час вони є визначальними і для забезпечення
морального духу і боєздатності нашої армії. На сьогодні можна сказати, що більшість офіцерського складу є лояльною, і вони усвідомлюють, що проходять службу в українських Збройних силах. Це незалежно від регіонів України, чи Західний, чи Східний регіон, чи Крим? Це незалежно. Як пройшов ваш перехід, ваша еволюція від офіцера радянської армії до тепер генерала армії України? Було прийнято рішення на рівні президента, ще колишнього СРСР. Відповідно до його указу, мене було відряджено на постійну роботу до складу уряду українського. Відповідно до цього указу міністром оборони колишнього СРСР було видано наказ про моє звільнення з посади командуючого армії, на якої я перебував, і переведення на роботу у розпорядження українського уряду. Коли ці акти приймалися, мені здається, тоді ці високі керівники не розуміли, що твориться незалежна армія нової незалежної держави. Вони думали, що це просто переведення для роботи, так би мовити, на загальних засадах. Але для мене це були законодавчі акти, і я почав працювати, формуючи апарат Міністерства оборони. Таким же чином ми переводили і офіцерів із колишньої радянської армії до складу вже українських військових структур. Їх відряджувалось, вони відряджувались рішенням Міністерства оборони колишнього СРСР у розпорядження вже міністра оборони України. Їх особові справи передавалися до наших органів кадрових, і відповідно до їх заяв і після прийняття української присяги я їх призначав на посади вже в структури Міністерства оборони і Збройних сил України. Я тут мав більше на увазі саме ваше особисте розуміння і усвідомлення того, що ви... Я зрозумів. Не було ніяких, жодних проблем не було. Бо і я, і моя родина, і дружина, і діти, і мої батьки, і батьки моєї дружини і народилися, і померли, і поховані в українській землі. У мене немає іншої батьківщини, у мене ніколи не стояла проблема, у якій... республіці після розвалу СРСР я буду жити і проходити службу, якщо буде така нагода. І де б я не проходив службу, чи в Середній Азії мене б застала ця ситуація, чи на Далекому Сході, я все одно б жив і продовжував службу, якщо було б дано таку можливість в Україні і в українській армії. Дякую. Тому це було природньо. І останнє питання. Які ваші плани і наміри в наступаючих виборах? Після звільнення з посади міністра оборони, я зараз перебуваю у відпустці, по її закінченню я буду звертатися до президента, Верховного Головнокомандуючого, з пропозицією звільнити мене із лав Збройних сил України і буду переходити на іншу роботу. Скоріше за все, це буде політична робота, де я зможу реалізувати свої наміри на тому ж напрямку – безпека України, оборона України і державотворчий процес. Пекарні «Фьючер Бекері» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні «Фьючер Бекері». Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Сент-Кетрінс до Ушани. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень.
Прив'язання до рідної церкви і традицій має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. В Торонто проходив 6-й світовий конгрес вільних українців. Ми зараз продовжуємо нашу розповідь про цю подію, як також ви почуєте слово новообраного президента Світового конгресу українців. У попередній програмі ви вже бачили відкриття, відчитання звернення президента України, заклик амбасадора Левка Лук'яненка до дії допомоги процесам демократизації в Україні, прийняття нової назви, рішення приймати до складу СКУ українців із всіх країн поселення і заяви генерала Морозова стати кандидатом у виборах до Верховної Ради. Сам процес проведення 6-го конгресу був дещо модернізований, бо поряд виставок документаційного центру, енциклопедії українознавства, наукової ради і Летунського клубу було широко використано сучасні відеозвукозасоби, підготовлені програмою «Контакт». Звіт президента був супроводжений відеорепортажем, а Олімпійська комісія у своєму звіті використала наші репортажі Світової універсіади в Баффало, підготовлені Тед Волошином. Обидва репортажі були пізніше повторені для загальної публіки під час святкового бенкету, яким провадив президент Конгресу українців Канади Олег Романів. Під час бенкету вручено відзначення Святого Володимира віце-прем'єру України Миколі Жилинському і генералу Константину Морозові. Достойна громада, все, що я зараз відчуваю, я скажу двома словами. Служу Україні! Під час Конгресу були офіційні обіди, господарем яких був Конгрес українців Канади. Одного дня провінційна рада Онтаріо, а другого – відділ міста Торонто. Конгрес увів суттєві зміни напряму праці, як звітує бувший президент СКВУ Петро Саварин. Була дискусія, власне, про зміну цілей і завдань Світового Конгресу. І було рішено, що тому, що Україна тепер стала вільною незалежною державою, ми повинні всю увагу скерувати на збереження української субстанції в діаспорі. На пост президента було двох кандидатів. Один із них – Ярослав Скрипник із Едмонтону, який був головою статутової комісії. Що ми мусимо тепер почати думати про нашу діаспору, про поселення українців поза межами України. Бо з приходом незалежності ми дуже ентузіастично, емоційно кинулись допомагати Україні до тої міри, що ми ослабили самі себе. Спеціально ми ослабили себе фінансово дуже сильно. І СКВУ, і, наприклад, Конгрес українців Канади. І тому я вставив в статуті точку, яка каже, що ми, перша точка, яка каже, що ми мусимо себе зберегти на поселеннях, зміцнити наш стан посідання. Що я кажу на стан посідання? Це наші школи, наші інститути, кредитівки, музеї. І навіть підприємства, які ми маємо. Під час з'їзду опубліковано фінансовий звіт СКВУ, де такі залегності і задовження центральних репрезентацій до СКВУ. КУК Канада – 65 тисяч доларів, УКК Америка – понад 68 тисяч, УАК Рада Америка – 71 тисяч і з Європи – 95 тисяч. До нового президента мав такі побажання уступаючий президент Юрій Шимко. Мої побажання такі, щоб оці листи, а їх ціла низка була, приблизно 12 прохань східної діаспори, краєвих центральних репрезентацій їхніх і громад,
щоб ми їх прийняли в СКВУ, щоб дійсно президія і секретаріат, тому що немає жодних застережень у статутових, їх таки прийняли. Ми можемо дійсно мати тепер 15-мільйонну українську діаспору в світі. А друге прохання, одна з резолюцій Конгресу, це щоб створити комісію для сприяння демократії і державності в Україні. Тобто процес демократизації, щоб ми створили комісію, яка буде уже тепер парламентарні вибори, це є початки демократизації суспільства, і на дальшу мету, не коротку мету, щоб така комісія працювала. Із 285 зареєстрованих делегатів на президента голосувало 263. І голосування відбулося в такий спосіб. Дмитро Цепівник – 136 голосів, Ярослав Скрипник – 121, і стрималось 6. Наміри і настанова нового президента Дмитра Цепівника такі. Є велика потреба, щоб ми відновили СКУ, щоб він віджив, щоб люди на вулиці, ті люди, що на нас голосують, через свої організації, через складові організації надбудови, знали, що СКУ є, що він значить, яку працю він виконує. З тою метою, щоб не лише себе відсвіжили і підросли в тім, але щоб тим способом ми виробили статус у тих державах, де наші українці живуть, щоб вони могли впливати на свої уряди, які тоді би впливали і на Україну, і вставали у партнерство з Україною. Цікаво з'ясував потреби СКУ голова СУМу і делегат Української Верховної Ради з України Ігор Деркач. Я думаю, що рішення в принциповому плані, в стратегічному плані є правильним. СКВУ, на мій погляд, могло б здійснити тиск на уряди Канади, Сполучених Штатів, інших країн, посилити цей тиск, щоб ці уряди більше допомагали Україні. Але хотілося б бачити в СКВУ більше молодих людей, щоб серед делегатів були люди 40-річного, 30-річного, можливо, навіть 20-річного віку, щоб вони могли бути орієнтованими на Україну ближчим часом більше, і вони могли б здійснювати два головних завдання. Це активна співпраця з Україною і тут активна праця на терені, де вони проживають. Уривки маніфестації в Maple Leaf Gardens покажемо в сьогоднішній і наступних програмах. Минулого тижня почався показ художніх українських фільмів з України в кінотеатрі Runnymede в Торонто, спонсорований нашою програмою «Контакт». Сьогодні о годині 4-й пополудня буде висвітлений фільм «Вишневі ночі», а на другий тиждень – фільм «Танго смерті». Ось подивіться короткий репортаж про цей фільм. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Фільм «Танго смерті», знятий за мотивами повісті Миколи Хвильового, це трагічна історія кохання анарха, колишнього революціонера-бойовика. Іде 1927 рік. Дія відбувається в санаторійній зоні імені жертв Паризької комуни. Все життя зони дає умовно-символічне відображення радянського суспільства того часу, де на фоні міщанства розквітають тотальна підозра і чорносотені збочення. Автор сценарію і режисер Олександр Муратов. Повідомляємо наших глядачів, що кінострічка «Танго смерті» буде висвітлена в кінотеатрі «Runnymede» в Торонто в суботу 27-го і в неділю 28 листопада о годині 4-й пополудня. Вступ лише для дорослих. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. А зараз квитки на «Не журись». Перші два глядачі, котрі задзвонять на телефон 463-2622, отримують два квитки на концерт при каві на 28 листопада в Торонто. Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто – харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні.
local pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Those in the know, read the Ukrainian Weekly. To subscribe, call 201-434-0237. Published by the Ukrainian National Association. Добрий день. Вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михай Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Ми вже не раз у нашій програмі показували, як проходять навчання в різних українських школах в місті Торонто. Але сьогодні виникла нагода побувати в двох українських школах в Нью-Йорку, щоб відрізняти навчання української мови в школах в Торонто і в Нью-Йорку. Цього ювілейного року минає 45 років від заснування школи українознавства при товаристві кредитової кооперативи «Самопоміч» в Нью-Йорку. За цих останніх 45 років школа випустила сотні молодих людей, які пішли в українську громаду, як і в американський світ, із багатим знанням українознавчих предметів. Багато з них стало активними громадськими діячами, провідниками молодечих організацій, а деякі – учителями в тій школі, яку самі закінчили. Школу відвідує понад 140 учнів, які доїжджають з різних околиць Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Коннектикут та Лонг-Айленд. При школі існує світличка, передшкілля та 12 клас, навчання яких відбувається за програмою шкільної ради УКК. Перші класи, другі, треті, четверті, п'яті вже вчаться граматику, історію, культуру, географію до сьомої класи. Від восьмої класи до 12-ї навчання відбувається за предметами. Це значить, що вони вчаться, мають окремих учителів з мови, літератури, історії, культури і географії. А в старших класах абсолютно дуже солідно підходять до навчання всіх предметів і пишуть такі есеї, бо вони конечні до матури, без того неможливо. Але на загал, я вже тут є 14 років в школі, то мушу сказати, що ці есеї є багато бідніші тепер, як вони були 14 років тому назад. Крім нормального навчання, школа влаштовує різні концерти та імпрези. Школа має свій власний хор, яким провадить пані Марія Оленець. Ми співаємо те, як «Ей, там на горі, січ іде». Багато нових пісень навчимося. Після 12 років навчання в українській школі підходить час здачі матури з української мови, літератури, історії, культури, географії і релігії. Тепер ми вже маємо культуру, нам дали список, що буде на матурі. Ми то вже почали ще десь пів вже. А цікаво, що зараз вивчають учні з цих предметів? Я хочу знати більше про як там тепер живуть, як ми можемо допомогти, щоб люди так ліпше жили і мали таке життя, як ми тут маємо. Тепер я вчуся в американській школі. Я маю російську цивілізацію. І багато ті, так, в скобках translators кажуть, що то є, так, слово поговірує, що то є російська поема, а я мушу їм сказати, що то є справді українська. І я то є добре, щоб пам'ятати, що Україна має якусь літературу, і що це є інакше, ніж російська. Часто, коли ставиш учням питання, чому вони ходять до української школи, відповідь майже одна і та сама. Мої родичі хочуть, щоб я тут ходив. Але майже завжди є ось такі відповіді. Я ходжу до української школи, щоб вчитися по українську мову, і літературу, і культуру, і так далі. І всі мої товариші тут ходять, то добре мені тут приходити, з ними говорити, побавитися. І учителі, так як пан часто, вони дуже гарні учителі мене добре вчать. І все мені допомагають по-українському говорити і вчитися, щоб я був ліпша особа. Багато, я знаю, що багато дітей кажуть, що родичі примушують їх, але
думаю, що це дуже, я думаю, що це мені майбутнє допоможе в праці, може, або в коледжі чи що. Я собі поможу тим, що я певно, я буду мати працю, я можу щось з тим зробити. Я думаю, що це важливо передати нашим дітям ту мову, і ми користуємося з того. Під час мого побуту в цій школі я також зустрівся із учнем, який недавно приїхав з України. І ось як він оцінює навчання української мови тут, в Америці. Ми вчили менше історію України, ми більше вчили середньовіччя. Тут ми більш докладніше вчимо історію. Так само мову українську, ми там так само російську мову вчили, тут ми вчимо тільки українську мову. Спробуємо тепер порівняти, як проходять навчання української мови в Канаді і в Америці. В Канаді переважно навчання триває 11 років, а в Америці – 12 років. Кількість англомовних класів в українських школах Канади є значно більше, ніж в школах Америки. А матуральна забава і бенкет і в Канаді, і в Америці проходять однаково, весело і приємно. На другий тиждень – пластова орликіяда. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Ви себе погано почуваєте? Вас болять руки, ноги, живіт, очі, зуби? Не журіться, усміхніться! Найкращий ліків від усіх хвороб – квитки на «Не журись!» Хей, руже, не журись, знам не веселись, та забава дійка варта! Запрошуємо вас на концерт «Не журись» при каві в Торонто 28 листопада в годині 3:30 пополудні в Українському культурному центрі при вулиці Кристі. Квитки можна набути в книгарнях «Квест Арка» і «Арка Куін». Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім.
Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. Discover the over 1,000 year history and culture of Ukraine on the new video Ukraine, the land and its people. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the land and its people takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the land and its people, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Чёрт, откуда они взялись? Зараз мені звідси вийдіть. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Події сьогодні. Виставка маляра Павла Лопати продовжується в галерії «Кумф». В 4-й годині – концерт пам'яті голоду в Українському культурному центрі в Гамільтоні. А також в 4-й годині – фільм про УПА «Вишневі ночі», спонсорований програмою «Контакт» в Runnymede Theatre в Торонто. Парафія Святого Димитрія при вулиці 135 Лароуз влаштовує різдвяний базар в п'ятницю 26 листопада від 12-ї години пополудню до 10-ї години вечора та в суботу 27 листопада від 10-ї години рано до 7-ї години вечора. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на зустріч із куратором Юрієм Онухом та відеопрезентацією під назвою «Нове мистецтво України. Спроби ідентифікації» в п'ятницю 26 листопада в годині 7.30 вечора в залі КУМФ. Виставка північноамериканських малярів відбудеться п'ятницю 26 листопада та в суботу 27 листопада та неділю 28 листопада посередку Святого Володимира в Оквіл. Українська православна церква Святого Юрія в Сен-Кетен запрошує на ярмарок від 26 до 28 листопада. Забава відбудеться в суботу 27 листопада. Вечір театральних імпрез при смачній вечері із режисером Іванкою Карасевич відбудеться в суботу 27 листопада в годині 6.30 вечора в Інституті Святого Володимира в Торонто. За квитками дзвоніть на число 923-3318. Парафія Святих Петра і Павла в Скарборо влаштовує забаву упущення в суботу 27 листопада в 8 годині вечора, квитки по 10 доларів. Програма «Контакт» висвітлить фільм з України «Танго смерті» в суботу 27 листопада та в неділю 28 листопада в 4-й годині пополудня в Runnymede Theatre в Торонто. Клуб українських підприємців і професіоналістів Торонто влаштовує різдвяний обід в неділю 5 грудня в годині 1.30 пополудня в українському ресторані «Келсі» з Вечобику. Квитки треба замовити наперед до 26 листопада, телефонуючи на число 769-0920. Вечір, присвячений блаженої пам'яті Андрієві Чорнієві, молодому українському музикантові, відбудеться в суботу 4 грудня в 8 годині вечора в Royal Canadian Legion Hall при вулиці Queen Захід. Дохід призначений на фонд допомоги дітям Чорнобиля. За квитками дзвоніть на телефон 622-7289. Пансіон Івана Франка Місісога влаштовує ярмарок щосуботи в листопаді від 2 до 5 години. Сходи на прихильників руху відбудуться 23 листопада в 7.30 вечора при 620 спидань. Конгрес українців Канади та програма «Контакт» провадять збірку для Daily Bread Food Bank під час листопада, щоб привернути увагу на штучний голод в Україні 33-го року. Пожертви можна зложити в українській кредитовій спілці, в кредитівці «Союз», «Будучність», «Святої Покрови», «Святого Димитрія», «Community Trust», «Сипко Oil», «Astro Travel», «Future Bakery», «Jury Meats», «Blur Travel», «Кобза», «Карпати Electronics», «Арка Queen», «Swansea Village Pharmacy», «Ukrainian Caravan Restaurant», «Chulkan Insurance», «North Queen Auto Parts», в українській книзі та в українському консуляті. За деталями читайте часописи «Україна і світ» і «Гомін України». «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Я знаю, що ви всі заскучали за Олею, але не журіться, на другий тиждень вона знову буде з нами. Отож, до наступного тижня, до побачення і будьмо в контакті!